А зараз час свіжих новин в місті 512. Школяр зламав сайт президента, аби перенести іспит. 17-річний житель Шрі-Ланки зламав сайт президента країни і опублікував на головній сторінці порталу заклик перенести випускні іспити. «Відміни іспити або йди у відставку» – такий напис з'явився на офіційному порталі голови держави. Хакери невдовзі впіймали, хлопець жив недалеко від столиці Шрі-Ланки – Коломбо. Школяру загрожує штраф в розмірі 60 тисяч доларів і до 3 років позбавлення волі. А як школяр може виплатити штраф у 60 тисяч доларів, так? Про це вони не подумали, напевно. Так, ну а наступна наша новина, яка привернула нашу з Ксенією увагу, звучить так. Відкрита першу в світі виставку спеціально для собак. У Лондоні відкрилася виставка сучасного мистецтва для собак. Її автором є британський художник Домінік Вілкокс. Цікаво, так? Зображення створені в такому спектрі кольорів, який можуть розрізняти тільки очі собак. Нагадую, це створено людиною. На картинах зображені ліс, ласощі для собак, листи, падаючи в поштову скриньку, а також пси, що біжать по парку. Тварини на виставці можуть стрибати в яму, яка заповнена м'ячиками, що імітує миску для собачим кормом. Жах. Не знаю, наскільки жах, але, напевно, собакам подобається, якщо виставка працює. Якщо її створили. Так. І на завершення остання новина. На святкування Дня міста з бюджету Миколаєва виділять 200 тисяч гривень. Про це повідомив заступник міського голови Євген Шевченко. За його словами, в цю суму увійде оплата святкових заходів, концертів, а також проліт вертольота над нашим містом. Так, крім того, в День міста 10 вересня передбачається проведення футбольного матчу із зірками шоу-бізнесу. Участь останніх у святкових заходах, за словами Шевченка, буде оплачена за рахунок спонсорів. Правда, ні імені зірок, ні їх спонсорів віце-мер не уточнив. І це всі свіжі новини на сьогодні.